Привіт, мене звати Таміла Артищенко. Я на даний момент проживаю в Сингапурі більше 3 років і мешкаю я зі своєю родиною, чоловіком та дочкою. Народилась я в Кіровоградській області, де проживала до 17 років. І після закінчення школи я переїхала до міста Запоріжжя, тому що вступила до вищого навчального закладу. Це був медичний університет за спеціалізацією фармація. Я переїхала з України за покликом долі, можна так сказати. Я зустріла свого майбутнього чоловіка, який був іноземцем, і я є до сих пір іноземцем. І він мене запросив до себе в країну. Я приїхала до нього в гості, і після цього ми одружилися. Після переїзду, звісно, я почала вивчати мову. Це саме перше, що потрібно робити. На даний момент я продовжую її вивчати, але вже я можу вільно спілкуватися. Мій диплом я повинна перезахистити, але для цього потрібно знати досконало на мову. Я ще не на тому рівні. А поки я вирішила зайнятися тим, що я завжди любила. Я в Україні займалася йогою, і тут я пішла, закінчила, отримала сертифікат по йогі, і зараз на даний момент я інструктор з йоги. Для початку я пішла це робити для себе, тобто розібратися, як цей механізм весь працює. Тобто я займалась для себе, але я не знала азів, мабуть, якихось анатомії, я не знала. І тут я пішла займатися для себе, але в процесі навчання я зрозуміла, що я хочу вчити інших людей і ділитися тими знаннями. І мені здається, що це все прийшло до мене, мої учні прийшли до мене самі, тобто онлайн. Багато людей з України захотіли зі мною займатися онлайн. І ми такі устраювали з ними зум-класи, де було 10-15 чоловік. І що саме цікаво, я проводила його англійською мовою. Тобто найкращий момент вивчити мову – це в чомусь то, що ти любиш. Моє життя змінилось на краще. І це, мабуть, зв'язано з тим, що це стосується і економічної сфери також. Хоча я в іншій країні, так? Але я відчуваю, що менше цієї бюрократії, наприклад, якщо якісь питання потрібно рішати, вирішувати, то менше цієї бюрократії, мало цієї корупції, де потрібно кожен раз думати, як комусь щось заплатити, щоб було швидше. Тут все дуже легально. І, звісно, безпека для мене це на першому плані. Тут дуже-дуже безпечно. Одна складність – це мова і азіатський акцент. Того, що ти вчиш мову або з англійським акцентом, або з британським акцентом, а при коли ти приїжджаєш в будь-яку азіатську країну, тут свій азіатський акцент, хоча всі говорять на англійській мові. І перші півроку потрібно привикнути, щоб твоє вухо звикло до цього акценту. Це найбільша моя проблема. Відкриття в тому плані, що люди можуть жити по-іншому, що у них є свої традиції, своя культура, і вони поважають чужу культуру також. Тому що Сінгапур – це міжнародна країна. Тут дуже багато іноземців. І малайзійці, і індуси, і китайці, і корейці. Як такого портрету сінгапурця одного немає. Це міжнаціональна така країна. І вони поважають один одного, поважають культуру і переймають. Для мене це було таке відкриття, і немає цього, що а от у нас, а у нас так. Тут такого немає. Тобто, у вас свято Новий рік в листопаді святкує, у вас в грудні нема питань. Тобто всі дуже друг до другу з повагою відносяться. Може, тому що в мене чоловік іноземець, і в нас якось більше іноземних таких друзів, так? Але все одно я знайшла друзів по Інстаграму, і ми тут зустрічаємося з ними. І дівчинка з Мелітополю, друга з Львова, дівчата з Києва, з Одеси. Це мами, наші діти навчаються в одній школі. Мабуть, одне розчарування, як у всіх, це карантин. Ви знаєте, коли потрібно сидіти було вдома, зараз у нас такого серйозного карантину немає, ми можемо гуляти. Але оце сидіння вдома було, вийти неможливо, маски обов'язково. Оце, мабуть, мене розчаровує дуже сильно. Ми не можемо нікуди вийти без маски, тому що штраф у нас $300. А якщо ти суперечиш, то, будь ласка, на 6 місяців до в'язниці або штраф 10 тисяч сінгапурських доларів.
літо круглий рік. Це, мабуть, моя дитяча мрія. Я люблю Сингапур за літо круглий рік. Не потрібно думати за теплу одежу, що ти десь замерзнеш. Мабуть, моя дитяча мрія збулась. Друге – це безпека. Я вже казала про це. Тобто можна гуляти і вночі, і зранку, і пізно ввечері. Тобто дуже безпечно. Подобається, що є закон для всіх і один. Незалежно, ти чиновник чи ти проста людина, тут наказують всіх один. Куди без цього? Є речі, які не подобаються. Одна з них – це ціни. Дуже високі ціни в Сингапурі. Тобто потрібно гарно заробляти, щоб тут жити нормально. Дуже-дуже високі ціни. Вище, ніж в Європі, вище, ніж в Америці. До цього треба звикнути, змиритися і прийняти. Мабуть, других варіантів нема. І по-друге, от що я думала, це, мабуть, сервіс в кафе. Сервіс теж повинен бути кращий. Так як тут офіціанти не беруть чайових, це включено вже в чек. Я думаю, це ще з цим зв'язано. І плюс, мабуть, культура трошки. Вони дуже здержані. Вони не будуть так розмовляти з тобою в Америці, там ці смолтоки, такого тут немає. Сумую за українською їжею. Тут є деякі ресторани, які показують, можна заказати нашу їду, але це зовсім не те. Мені хочеться сирників наших, тут нема цього творогу, не продають його. Дуже рідко можна в якихось онлайн-магазинах заказати, але це зовсім не те. Сумую я за святами, забуваються свята. Тобто, якщо у нас це Пасха, всі йдуть до церкви, всі печуть Пасхи, тут такого немає. І потрібно це в своїй сім'ї зберігати, щоб воно не забулося. Мені, чесно, не вистачає цих свят. Ну і, звісно, мені не вистачає спілкування з друзями вживу, українськими друзями. Так, є онлайн, є соціальні мережі, але цього не досить. Це таке настояще спілкування, коли я приїжджаю до України, мене як батарея не вистачає цього до слідчого приїзду. Я ходила, це російський ресторан, тут українського немає ресторану, я пішла, думаю, попробую. І з меню тільки те, що я узнала, це був борщ, але це не був настоящий борщ, тому що це був, як, знаєте, крем-суп, щось наподобі такого, дуже мілкі, на мілкій частині порізані овочі. І ну, не виглядить як на борщ, і вкусний як борщ, але красний. Тобто, якщо хочеш української їжі, готуй вдома. Да, моя дочка дуже любить чоловік українську кухню, я готую. Навіть один раз я вареники з картошкою робила. Це для мене великий прогрес. Я стараюсь бувати кожне літо, тому що моя дочка має канікули літні, як всі діти, і ми їдемо на Україну відвідувати наших родичів, всіх друзів. Але, на жаль, в цьому році із-за ковіду ми не змогли поїхати. З яких обставин я вернулася на батьківщину? Я про це так думала. Я не знаю, що повинно случитися, трапитись таке, щоб я вернулася. В мене трошки інша ситуація. Я не тікала з України. Я вийшла заміж і переїхала до іншої країни. Розумієте? Тобто, де моя сім'я, там я й хочу проживати. Якби в мене була інша ситуація, я поїхала на заробітки, наприклад, да, і мені потрібно було вернутися, я думала, для чого. Скоріше всього, це повинна змінитися економічна ситуація в країні. Дуже-дуже погана економічна ситуація. І люди їдуть з країни, щоб заробити гроші. Це дуже негарно. А тим паче врачі, вчителі, така професія востребована во всьому світі, де вони мають гарну зарплату. В нашій країні не ціняться і мають такі низькі зарплати. Щоб зарплати відповідали європейським чи американським. Так. І, звісно, щоб не було корупції, щоб не було бюрократії, хабарів, оцього всього. Коли це все почне приходити в норму, люди почнуть повертатися. А поки дуже багато українців тікають від цього. Дівчата, які живуть за межами України, дуже багато дівчат. І, звісно, у кожного своя ситуація, хтось вийшов заміж, хтось просто переїхав до цієї економічної ситуації, але більшість не хоче повертатися. Поки щось не зміниться на краще. Тому що вони вже привикли до нових умов, кращого життя, а бажання, натхнення вернутися, де рівень нижчий.
Моя дочка родилась в Україні. Вона знає мову, вона пише, вона розмовляє українською. В той же час вона зараз живе в іншій країні, вона може говорити іншою мовою. Тобто вона, я її читаю, дитина світу. Вона подорожує і там, і тут, і вона дуже приспособлена до всього. І мене влаштовує ця ситуація. Я не можу сказати, що в Україні, чи в Сингапурі, чи в Америці, чи в країні. Якщо вона така легка і зможе подорожувати і жити в іншій країні, чому? Що б я порадила українцям, які збираються за кордон? Перше – це мову. Вчіть мову раніше. Не відкладати на останок до приїзду в Україну, а потім. Мова, будь ласка, на початку з цим ви повинні працювати. Друге питання – це, будь ласка, переведіть всі документи на ту мову, в яку країну ви їдете, і все завірте нотаріально. Це буде вам набагато дешевше, чим робити в тій країні. Ну і третє, щоб швидше прилаштуватися до нової країни, до нових умов, мабуть, все-таки треба приймати культуру і традиції. Не казати, а от у нас в Україні отак готовить, а от у нас в Україні отак. Ні, потрібно якось легше це сприймати, привикати і перестраювати. Це буде набагато все швидше, легше.